Експозиція Dream City. На її фоні робить селфі 18-річна Софія Сиванич. Говорить, участь в акції «День музейного селфі» бере вперше. Я тут дізналася з соціальних мереж. Саме цей музей виставив рекламу, те, що буде проходити цей день селфі. Тому я вирішила взяти участь, адже це популяризація загалом мистецтва і саме на Миколаївщині. Найцікавіше це були експозиції стародавнього світу, а саме у Львові, це трипільська культура. Так само це була цікава експозиція про місто, тобто зменшена копія, і, звичайно ж, це природа. Також бере участь в акції «День музейного селфі» Марія Крамаренко. Жінка робила фото на фоні лева. У музеї всі улюблені експонати. Проте найбільше, мабуть, це експонати пов'язані з етнографією, з дореволюційним Миколаєвом, а також з археологією. Ну, а як же без нашої природи? Миколаївський обласний краєзнавчий музей VII долучається до акції «День музейного селфі». Відвідувачі можуть зробити селфі з будь-яким експонатом, говорить молодша наукова співробітниця Наталя Софієнко. Насправді у світі ця акція проводиться саме третя середа січня. Цього року це 19 січня. Багато відвідувачів не можуть у будній день відвідати музей, тому ми цю дату вирішили, цю подію, точніше, зробити з 19 січня по 23 січня. Зробити фото з улюбленим експонатом, селфі, або просто фото цього експонату, якщо хтось не хоче фотографуватися особисто. І виставити цю світлину у своїх соціальних мережах, відмітивши хештегом, всесвітній хештег використати «Museum Selfie Day», і також хештеги нашого музею – це «MOCM», і відмітити наші сторінки. За словами Наталі Софієнко, 25 січня будуть визначені світлини, які набрали найбільшу кількість вподобань у соцмережах. Трійку переможців нагородять безкоштовним сертифікатом на відвідування нової виставки музею, яка відкриється взимку. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.